Українське військо сьогодні поповнилось щонайменше на 120 захисників. Щоправда, бійці – це лише потенційні. Присягу склали першокурсники ліцею Івана Бугуна. Цього року серед них – діти Героїв Небесної Сотні і війни на сході України. Клятву наймолодших чула Мар'яна Буха. Ліцеїст Коваль. Його батько боронив шахту Бутівку за кілька кілометрів від Донецька. Загинув цього літа на Луганщині. Сьогоднішня клятва для Захара особлива. Я, Коваль Захар Юрійович, клянусь, що буду гідним ротної слави наших пращурів. А це Едуард, син Героя Небесної Сотні Леоніда Полянського. Одразу після Революції Гідності хлопець вирішив – служитиме народу України. Мама була не проти. Він буде мужиком. Їм лише по 13. Форма для більшості з них завелика. І присягу вони дають зовсім дитячим голосом. Такі маленькі, але вже захисники. У бушлаті на кілька розмірів більшому, ніж потрібно, свою присягу очікує Сашко. В строю хлопець тремтить та зітхає. Порушуючи строєву дисципліну, Сашка намагається заспокоїти батько. Але як тільки лунає прізвище хлопця, малий швидко збирається. Держава, честь від Бога, ніколи його не знаю. І в цей момент його мати ледь не плаче. Він у нас в год витягнув погон, коли папа ж розплакався, сльоза з'явилась. Троє на одне місце. Таким був цьогорічний конкурс до військового ліцею. Керівник закладу, бойовий офіцер 79-ї аеромобільної бригади, зізнається, хоче, щоб ці хлопці в майбутньому стали саме військовими. Але додає, це не головне. Головне, щоб вони були достойні, щоб у них була завжди чиста совість. По закінченні ритуалу командири ненадовго відпускають малих в обійми мам. Але вже за кілька хвилин хлопці під військовий марш не дуже рівною колоною йдуть на обід. А батьки тут же починають святкувати. Ми пеньок присмотрели з самого початку присяги. Мар'яна Бухан, Вадим Верба, Спецкор, 2+2.